вшанування пам'яті української оперної співачки розпочав хор музичного коледжу, який носить її ім'я. Учасники хору виконали три пісні: «Подоляночка», «Порізала пальчик» та «Заключні купала». Марту Путковича, засновницю благодійного фонду «Соломія», відзначили міні-копією пам'ятника Соломії Крушельницькій, яку вручили її племінниці Ірині Прохорець. Багато вона зробила для того, щоб ця подія сталася. Також грамоту нагородити Кирилом Петра. Передам її, привітаю, першу статую. Вона планувала, що ми будемо робити такі статуетки. Викладач Тернопільського музичного коледжу Іван Равлюк виконав пісню «Підкручую чорні вуса». Я думаю, що кожен, хто поважає ту велику співачку, значить, кожен повинен цікавитись і відзначати той день народження. Зірок набагато на Україні, але і навряд чи коли й буде. Хор музичного коледжу відзначили грамотою. Художній керівник хору Ігор Левенець керує колективом більше 20 років. Хор брав участь в багатьох конкурсах хорів і завжди мав призові місця. На конкурсі в Києві, на конкурсі імені Леонтовича він дістав першу премію, ну і так далі. Директорка Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької Лариса Римар розповіла, у день народження української оперної співачки біля її пам'ятника збираються 9 років поспіль. Ми виховуємо наших студентів коледжу в дусі любові до української пісні, до українського народу, до історії українського народу. І яскравим прикладом життєвий шлях Соломії Крушельницької – це якраз цей приклад, на якому наші студенти мають вчитися. Ірина Бевська каже, у день народження Соломії Крушельницької приходить до її пам'ятника. Це надзвичайно славетна і відома українська співачка, яка на цілий світ зголосилася, що вона українка, що вона, ми, українці, вартуємо уваги. Вона в такий спосіб через свій голос прославила рідну землю, рідну Україну. Іван Циба, який навчається у Тернопільському музичному коледжі, вивчає біографію Соломії Крушельницької. Я знаю, що вона всесвітньо відома оперна співачка, що вона покорила світ своїм голосом, вона була відома у 20 столітті. В принципі, знаю, що вона виконала першу арію «Баттерфляй» з одноіменної опери. Анжела Шоба, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.